Чому Далай-Лама потрапив до лікарні? Хто грабує літаки в аеропорту Тірани? Та як виглядає чорна діра? Про це та інше далі в нашому огляді. Через страйк вчителів у Польщі не працюють 75% шкіл. Це 15 тисяч навчальних закладів. Третій день педагоги вимагають підвищення зарплат і не погоджуються припиняти протест. Навіть через наближення іспитів. Міністерство освіти вже оголосило про набір екзаменаційних комісій. Зовні. І напередодні до викладачів приєдналися і учні. Понад 300 школярів вийшли на протест підтримати своїх наставників. Духовний лідер буддистів Далай-Лама потрапив до лікарні. У нього діагностували інфекцію дихальних шляхів. Стан 83-річного пацієнта оцінюють як стабільний. Обстежують політичного лідера тибетців у шпиталі Нью-Делі. Очікується, що там він пробуде кілька днів. Каравани мігрантів, що прямують до американських кордонів, масово поповнюють кубинці. Вони тікають від політичних репресій, комуністичної влади та економічної руїни. Долучення кубинців створює додаткові проблеми для прикордонників у Мексиці та США. За підрахунками Білого Дому, тільки у березні перед американською владою постало понад 100 тисяч шукачів притулку. Це найбільший показник за останні 10 років. Гучне пограбування в аеропорту албанської столиці Тірани. Озброєні нападники викрали 2,5 мільйони євро під час завантаження на літак. Готівку мали доправити до Відня. Це виторг іноземних банків, що працюють в Албанії. Крадії пробралися на злітну смугу через пожежний виїзд. Поліція застрелила одного з них. Двом спільникам вдалося з грішми втекти. Це вже третє таке пограбування в аеропорту Тірани за останні роки. Історичну тіару Фаберже виставили на аукціон у Женеві. Її виготовили 1902 року як весільний подарунок для принцеси Олександри Гановельської під її майбутнього чоловіка. В основі тіари 9 аквамаринів. Окрім того, вона оздоблена незабудками та стрілами Купідона. 15 травня продати коштовність планують щонайменше за 230 тисяч доларів. Ожиріння стало глобальною проблемою. Фахівці ООН називають надмірну вагу та нездорове харчування, цитую, другим за небезпечністю викликом для людства після голоду. Та якщо недоїдання зазвичай поширене у певних регіонах, ожиріння існує повсюди. І за останні півстоліття товстунів у світі побільшало втричі, що призвело до зростання серцево-судинних захворювань, раку та діабету. За підрахунками медиків, щороку нездорове харчування забирає 11 мільйонів життів. Космічний бублик. Астрономам вперше в історії вдалося отримати зображення чорної діри. Вчені вже назвали її монстром, адже її діаметр понад 40 мільярдів кілометрів. Це в 3 мільйони разів перевищує розмір Землі. Зображення отримали на основі даних мережі з 8 телескопів по всьому світу. Діра оточена яскравим ореолом – це газ, який затягує всередину діри. Світло від нього таке сильне, що затмарює мільярди зірок у тій ж галактиці, тож його можна побачити із Землі.